Історична знахідка у Туреччині знайшли один з найдавніших у світі храмів. Вік відкритого археологами комплексу перевищує 11 тисяч років. Побудований з невеликих каменів і опалених глиняних плит. Одна зі знайдених стел була зламана, три інші вдалося відкопати в первозданному вигляді. Наразі археологи опрацювали приблизно 80 квадратних метрів історичної знахідки, однак вони впевнені, що площа комплексу удвічі більша.